Зараз ще ні. Давай купимо, так? Потім. І можна буде купити. Ти не хочеш зробити? Купимо. Я тут не дуже потекло. Тільки баба? Це ще не холодно. Може, класно. Дуже. Я тільки собачка лежить класно. Прикольно, так як кракові. Віяльні вудки і піва. Ага. В середині зроблено Світський Союз. Все по боях вклеєно. Подивіть сільодку, водку. Чесно? Що всі такі наряджені, такі прям... Ти знімає, всі так дивляться. Мені вже не звикати, чесно. Собачка, це мокчик. Це така вільна дівчина, така розпущена собі. Вау, якийсь справа кабріолет. І дедушка собі. Ага, що таке вони, не старі. Що це означає? Сюди можна заїхати, так? По суті, Віталік. Ліцензійний проїзд. Але, мабуть, не для всіх, правда? Так, з карточки, що треба. Це ще за бур'ян. Сіті байк. Здрова крова. Де здрова крова? А, тут.